В Україні нові прем'єри, кабінет міністрів. На позачерговому засіданні депутати спочатку відправили у відставку уряд Гончарука, а потім призначили їхніх наступників. Перед голосуванням у парламенті виступив президент Володимир Зеленський, чим дорікнув Гончаруку, який план у нового прем'єра. Дивіться далі. Верховна Рада підтримала відставку прем'єр-міністра Олексія Гончарука. За проголосувало 353 депутати. Проти не було нікого. Фракції «Європейська солідарність» та «Голос» утрималися. Гончарук у своєму виступі висловив переконання, що правильний курс розвитку країни збережеться. Ми зробили досить багато, насправді. Ми забезпечили макроекономічну стабільність. У нас рекордно низька інфляція. Ми зробили рекорд, насправді, рекордно низьке, якісне, вигідне розміщення єврооблігацій. Ми рекордну кількість об'єктів виставили на приватизацію. Провели успішні концесійні конкурси і багато разом з вами зробили. Але я розумію, що цього може бути недостатньо. Президент Володимир Зеленський у своїй промові сказав, що за цей уряд не соромно, але були в нього й огріхи. Цей уряд має здобутки. Це зниження інфляції, облікової ставки Національного банку України, боротьба з тіньовими ринками. Але українцям цього замало. Так, дійсно, це перший уряд, де немає топ-корупції. Але не красти замало. Є враження, що економіка брала розгін, спіткнулась і ризикує проїхатись обличчям по землі. За два місяці нового року невиконання держбюджету майже 16 мільярдів гривень. Ми повинні казати правду. 13 із них – це провал надходжень від митниці. Народний депутат від «Європейської солідарності» Олексій Гончаренко нагадав, саме Зеленський привів у Кабмін людей, яких зараз критикує, тож має піти у відставку разом з урядом. Але я ніяк не міг зрозуміти, хто це виступає – Голобородько чи Зеленський? Якщо Голобородько, то в кінці мав з'явитися автомат, а якщо Зеленський, то до кого ви зверталися? Це ви призвели цей уряд до влади! Це ви призвели цих хлопців до влади! Це ви зібрали цю Верховну Раду! Це ви тому винні в тому, що в бюджеті отака діра! Це ви винні, що на митниці збирають лайки і хабарі! Після цього Зеленський підійшов до місця Гончаренка і, за словами нардепа Вікторії Сюмар, сказав йому: «Ніколи зі мною не переходьте на особистості». Далі Верховна Рада проголосувала за призначення новим головою уряду Дениса Шмигаля. За 291 депутат. Жодного голосу не дали фракції «Голос», «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Опозиційна платформа за життя». Новий прем'єр окреслив головні завдання свого уряду. Приміром, хоче найближчим часом запропонувати парламенту переглянути цьогорічний держбюджет, зокрема, щоб збільшити виплати й пенсії. Нашими пріоритетами залишається все, що 29 серпня 2019 року було озвучено президентом під час призначення попереднього уряду, але не доведено до кінця. Це продовження децентралізації, створення сприятливого інвестиційного клімату, здобуття енергоефективності, розбудова промисловості, аграрного сектору та інфраструктури, покращення якості медицини та освіти, завершення війни на Донбасі і повернення анексованого Криму. Всі ці завдання буде вирішувати новий уряд. Це не буде вирішувати, значить не буде цього уряду, це очевидно. І сьогодні ми це побачили. Призначивши прем'єра, керівна політсила проголосувала за новий склад уряду. Євгеній Шульга, Дарина Коломієць, В'ячеслав Машковський. Новини на Суспільному. Шановні колеги, після призначення нового уряду Верховна Рада почала слухати звіти керівників силових відомств. У парламенті працює наша кореспондентка Дарина Коломієць. Дарино, вітаю тебе. Депутати зібрали підписи за постанову про недовіру генпрокурору, і профільний комітет її підтримав. Чи будуть сьогодні голосувати за відставку Руслана Рябошапки?
Я скажу навіть так, це не постанова саме про відставку Рябошапки, це збирали підписи, це саме розпочали таке збирання підписів депутати від «Слуги народу». І наскільки я знаю, цей документ досі ще ширяє серед нардепів, тому скільки підписів там поки що невідомо, але відомо, що зібрали уже 150 підписів, це саме та кількість, яка потрібна. Цей документ саме про те, що ці підписи збирали, про те, що аби завтра о 18 годині після ранкового і вечірнього засідання Верховної Ради провести позачергове засідання Верховної Ради, на якому і будуть розглядати можливу відставку Генерального прокурора України Руслана Рябошапки. Також хочу зазначити, що під час свого звіту Руслан Рябошапка заявив, що його обурює те, що народні депутати заявляють, що він не виконав свої обов'язки, адже, на його думку, саме Генеральна прокуратура стала першим правоохоронним органом, який і виконав реформу правоохоронних органів. Також він додав, що обурює його і те, що йому закидають, нібито Генеральна прокуратура не зовсім забула про справи Гандзюк і не розслідувала їх. Однак він нагадав, що саме завдяки сприянню Генеральної прокуратури затримали Левіна. І також додав те, що батько самої Гандзюк написав листа до президента України, в якому подякував Генеральній прокуратурі за таку роботу. Що стосується інших правоохоронних органів, тому що сьогодні звітували так само тимчасово виконувачка обов'язків директор Державного бюро розслідувань Ірина Венедиктова, Артем Ситник, директор Національного антикорупційного бюро України, а також міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, то народні депутати ставили їм запитання. Зокрема, наприклад, Ірина Венедиктова зазначила, що отримала Державне бюро розслідувань в набагато гіршому стані, ніж вона змогла його привести за той час, доки вона тимчасово виконує обов'язки директора. Директор Національного антикорупційного бюро України похвалився тим, що він, що саме за його часів антикорупційне бюро так гарно працює, і що 240 людей, які там зараз є, зробили набагато більше, ніж тисячі людей до них. Також сказав, що кожних 3 дні вони вручають комусь підозру, і це дуже, насправді, на думку Артема Ситника, це дуже добре, тому що раніше такого не було. Що стосується Арсена Авакова, то народні депутати поставили йому запитання. Дякую за таку докладну доповідь, Дарино. Дякую, дякую. Це була Дарина Коломієць з Верховної Ради, де заслуховують звіти силовиків. Раніше сьогодні депутати від «Голосу» перед затвердженням нового складу уряду покинули сесійну залу. Вони разом із «Європейською солідарністю» наполягали на призначенні кожного міністра окремо, а не пакетом. Склад Кабміну оновився більш як наполовину. Деякі міністерства не дістали нових керівників, тож там поки що будуть старі в ролі виконувачів обов'язків. Декотрі відомства, об'єднані за прем'єрства Гончарука, знову роз'єднають. Хто і які міністерства очолив, розповість Дар'я Кінча. Верховна Рада затвердила такий склад уряду. Міністром оборони обрали Андрія Тарана, генерал-лейтенанта у відставці і колишнього заступника командувача сухопутних військ. Міністерство у справах ветеранів очолив також генерал-лейтенант Сергій Бесараб. Міністр охорони здоров'я відтепер – кардіохірург Ілля Ємець. Він був на цій посаді 4 місяці в уряді Азарова. А міністр соцполітики Марина Лазебна цю посаду вона мала в уряді Азарова. До призначення в уряд Шмигаля очолювала Державну соціальну службу. На посаді Міністерства фінансів тепер Ігор Уманський. У цьому міністерстві працював в уряді Тимошенко та Яценюка. А міністром розвитку громад і території призначили Олексія Чернишова. Досі він був головою Київської облдержадміністрації. Місце віце-прем'єра, міністра з питань реінтеграції окупованих територій, посів Олексій Резніков. На момент призначення був представником України у Мінській контактній групі. Утворене знову Міністерство молоді та спорту очолив Вадим Гудсайт, голова Національної федерації фехтування. Зберегли посади міністр юстиції Денис Малюська, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації лишається Михайло Федоров, а Владислав Криклій – міністром інфраструктури. Вадим Пристайко, який раніше очолював Міністерство закордонних справ, і тепер став віце-прем'єром з питань реінтеграції. Раніше цю посаду обіймав Дмитро Кулеба, тепер він очолив Міністерство закордонних справ. Посаду ж міністра Кабінету міністрів очолив Олег Німчинов. Вакантними в Кабміні лишаються посади 4 міністрів – агропромислового комплексу, культури, економіки, енергетики, освіти та науки. Дар'я Кінша, новини на Суспільному.